В Мукачеві на базі обласної дитячої клінічної лікарні відбулося засідання Асоціації ортопедів-травматологів. Провідні лікарі країни та області розповіли про актуальні питання дитячої травматології та ортопедії, ділилися досвідом лікування. Представлені тут три доктори наук, ведучі фахівці з Інституту ортопедії, які займаються проблемами, дуже важкими проблемами дитячої ортопедії, з якими ми тісно співпрацюємо. Ми нещодавно, місяць назад, розпочали операцію на хребті при сколіотичних деформаціях. Звичайно, ці оперативні втручання неможливо проводити без спонсорської допомоги, тому що всі фіксатори, як казав професор, вони дуже дороговартісні. І от ми дуже раді, що ці оперативні втручання нам допомогла організація САРА. Да? Ми вже з нею працюємо більше 20 років. Завдяки співпраці з благодійною організацією САРА дитячі ортопеди-травматологи мають змогу переймати досвід у закордонних фахівців. В останній час до САРИ, да, скажімо, залучився меценат Мукачевець Алекс Роуд, який проплатив практично ці всі оперативні втручання, останні, які ми робили. Закарпатська область – одна з перших в Україні, де проводять найскладніші оперативні втручання в дитячій ортопедії. Я приємно вражений і станом відділення, і адекватністю лікарів, і те, що я побачив, я скажу, це на хорошому, високому рівні в нашій державі. І повинні прагнути досягти такого рівня і підтягуватись інші спеціалісти обласні. Ортопеди-травматологи розповіли про найпоширеніші захворювання та проблеми в дитячій ортопедії та сучасні методи їх лікування. Оперативних втручань. Ви бачите, що ми застосовували коригуючі остеотомії з інтрамедулярними конструкціями, найбільш частіше сегментарну та сегментарну остеотомію з ростущою конструкцією, також інші втручання. Лікарі переконані, такі зустрічі потрібно проводити якомога частіше. Це дає можливість не тільки навчитися чомусь новому у своїх колег, а й отримані знання застосувати на практиці.